всім привіт! Продовжуємо творити красу до Дня перемоги нашої України. І сьогодні я пропоную вашій увазі ось такий віночок-трансформер, який підійде як на пасхальну корзинку, так і на голівку наших донечок. Якщо вам цікаво, залишайтеся зі мною. І для початку зробимо основу, каркас для нашого майбутнього віночка. Я буду використовувати флористичний дріт діаметром приблизно 3 мм. Такий дріт йде стандартної довжини, і на мій віночок мені знадобилося 4 штуки. Скручую каркас, дивіться, як я роблю це у відео. І взагалі моя основа у мене вийшла довжиною 55 см. Ось така у мене вийшла основа, і тепер я буду краї обмотувати стрічкою. Також знадобиться фетр, який я буду вклеювати по центру заготовки. А тепер я буду приклеювати ще одну частину фетру, її буде видно. Основа готова, і тепер я буду робити квіти. Спочатку я буду робити соняшник. Він у мене вийшов розміром 10 см, і на нього мені знадобилося 22 пелюсточки. Для серединки соняшника я буду використовувати стрічку шириною 1 см. Мені знадобиться приблизно 50 см цієї стрічки. І набираю на ниточку посередині нашої стрічки.
Добре все стягую і прошиваю, формуючи серединку. І тепер збираю квітку. Як я і сказала раніше, моя квітка складається із 22 пелюсточок, як і всі квіти, які я сьогодні буду вам показувати. І принцип зборки точно такий самий. Для листочка я беру атласну стрічку розміром 5 на 5 см. Далі я буду робити мак, який у мене вийшов розміром 9 см. Ось така красива в мене вийшла серединка, і тепер будемо збирати мак. Все збирається точно так само, як в першій квітці, і на мак мені знадобиться також 22 пелюстки.
Далі зробимо ромашку, яка вийшла розміром 8 см. І коли всі квіти готові, починаю збирати наш вінок. Для початку приклею листочки. Далі я буду приклеювати маки. Я зробила їх 3 штуки. Ось такий у мене вийшов пишний віночок, тепер його треба зігнути і прикріпити стрічку. А на сьогодні у мене все. Сподобався майстер-клас, ставте пальчики вгору. І також не забувайте підписуватись на мій канал. Далі буде ще більше цікавого. Бажаю всім миру, добра та посмішок. Слава Україні!